Пане Олег. Мабуть, стояти чи можна сісти? Я думаю, ми будемо стояти. Півтора метра то я підійшов тут. Дистанція. Другу... Ну, як завгодно, може стояти. Книжка. Розкажіть про книжку. Ну, книжка товста така вийшла. Наскільки сторінок? Обкладинка красива, мені подобається. Це перша обкладинка, яка мені подобається, тому що вона робилась під моїм наглядом дизайнера. Дизайнер дуже класний, Острого Лева. Це перша обкладинка, яка мені подобається в моїй книжці. Розкажіть трохи про період написання цієї книжки. З чого воно виросло? Ну, вона друга, тому що це другий роман серії про Джима Гаррісона. Да? Тобто така це божевільна книжка. Першу я написав дуже давно. Вона називалась, забув час. Маркетер. Ні. Да, дякую, забув. Купить книгу, вона смішна, да, така дуже божевільна назва, така ж сама якось діжання цієї книжки. Але я написав там прислів'я таке, що ця книжка присвячується моїм 18 читачам, яка мені сподобається. Да? А потім уявилось, її здали, коли були в'язниці, написало дуже багато людей, і всі вони пишуть, я всіх 18 мені подобалось. Да? Я тоді зрозумів, що треба писати продовження, воно було в мене в голові, і я писав цю книжку, в Якуті це було, якутський лагер, зима там, ну, і не дуже добрий період, але час там був, і натхнення, я за 3 місяці її написав, кожен день потрохи, півголови по голови. Якось потім редактував через рік і відправив, і сюди вона от вийшла, ну, скільки там, декілька місяців тому. Ця книжка я задоволений, тому що я дуже ретельно і критично відношу до свого творчості, але от ця книжка якось, я потім її прочитав вже наприкінці і думаю, ну, вдалася. Перше сподобалось 18 людям, а зараз вже були якісь відгуки, можливо, на другу? Ну, так, да, відгуки були, але ну, це дуже класно, якщо твоя книжка комусь подобається. Але я і знімаю кіно і пишу книжки перш за все для себе, тому що це якось всередині накоплюється, не хочеться якось викинути з себе на сторінки книжок чи плівку, якщо це кіно. І це така потреба. Потреба в реалізації. Якщо ти бачиш сам, як перший глядач, як перший критик, куди тобі це подобалось, то ти задоволений. Якщо це подобається ще більш людям, то це дуже класно. Можете трошки розказати про свій механізм написання? Можливо, книжок, як ви це робите? Ви пишете, механізм? Це дуже просто. Тетрадка, зошит. Краще, якщо чистий. Щоб нічого не писали там. І ручка, щоб теж писала. І пишеш. І дуже просто. Від руки. Така технологія, вона не змінилася. Я знаю, раніше писали кусіними пер'ями з чорнилами, це було дуже незручно. Да? І папер, там папірус, це дуже, ну, такі складні речі були. Зараз це дуже легко. Я знаю, що у вас зовсім кілька днів тому відбулася ще й прем'єра наступної книжки в видавництві Старого Лева. Не зовсім точна інформація. Мене. Наступна книжка «Видавництво Старого Лева» виходить 7 вересня на річницю мого звернення. Звільнення мене та інших політв'язнів, коли відбулося 7 вересня 2019 року. І ця книжка виходить на цю річницю. Це двотомник, перед оповідання, який називається «4,5 кроки». І друга книжка – це щоденники голодування, які я вів у в'язниці. І з того, що в мене буде дуже поганий почерк, ці мої охоронці не розуміли, що ведуть щоденники, іначе б їх забрали. І мені пощастило їх вивезти, їх розшифрували, я не чекав ніяких туди змін. І ці книжки виходять разом, тому що я хотів, щоб це було в одному виданні, тому що ну, двотомник, тому що ці оповідання і щоденники вони пов'язані одною темою, і щоб краще розуміти, треба читати обидві книжки, тому доходять вони двотомником. Це буде наступного місяця. Я можу сказати якусь суб'єктивну штуку, але я коли читала другу також треба купити. У мене було з перших сторінок, коли я зрозуміла, що це фікшн, що це така художня історія, я подумала, тому що я очікувала від вас от такої документальної штуки якраз. Наскільки було легко витягувати на загал взагалі документальні якісь штуки із свого перебування в ув'язненні?
Ну тут нема нічого про ведення книжки пов'язаної. А про то, про наступну. Ну це дві окремі книжки. Перша, там 15 повідань, це повідання кожне про іншу людину. Там нема про мене повідань, це про тих людей, яких я знав, з яким я був разом, і їх судьби, тобто на якось такому примірі їх судеб можна уявити себе, які люди там бувають, як ми потрапляють, що воно таке, тому що головне, що треба знати по в'язницю, що там такі самі люди, які і ми. Просто комусь не пощастило в дитинстві, кому не пощастило пізніше, хтось вступився, хтось зробив якусь одну помилку. Їх от злочинців такі, такі прям страшні, якби, да, їх не так багато. Да. Так, фірма портить людей. Тобто люди помиляються на волі, заїжджають туди, але там вони не справляються, а становяться більш гіршими. І про це теж це оповідання. А щоденники я їх вів в період, коли я був там. Кожен день я записував, що за мною траплялося. Да? Ну, зранку, тому що зранку я більш добре відчував і писав те, що було минулого дня. Ну, це був такий мені допомога. Тому що ти, коли щось робиш кожен день, тобі є якась ціль. А тому що, ну, голодування – це дуже довго. 145 днів, ну, це, ну, безмежно довго, я настільки навіть не розташовано, не розумію, що це змога витримати стільки. І просто писав, і це було допомагало. Я не знав, вийде ця книжка, цим закінчиться голодування, там виживу я, не виживу, ось, і заберуть цю листки там, щоденники. І писав дуже відверто. Тоді це було легко. Зараз я би не змог про це написати. А тоді це було мені потрібно. І от в такому віді, як вони були написані, вони були передані редакторам, вони розшифрувалися, я консультував ті слова, які вони були про честь, і якісь розшифровки, зноски. Ніяких правок я туди не вносив, не прикрашав ні своє життя, ні свої поступки, щоб було максимально чесно. Є така думка, вона не загальна, але про те, що літературна творчість в тому числі, вона може бути терапевтичною і самотерапевтичною. Коли ти пишеш якісь речі, ти через них лікуєшся, і, можливо, люди, які мали схожий досвід, вони лікуються також. Я так розумію, що от саме щоденники, вони були такою самотерапією на період ув'язнення. Чи будете ви далі продовжувати так писати, наприклад? Щоденники не було терапії, це була річ, яка мала допомагала триматися в період голодування, а не ув'язнення. Це, ну, а так, тоді, загалом, дійсно так, творчість, вона допомагає. Тобто я ж пів не тільки щоденники, коли був пік мого голодування і ув'язнення, а всі 5 років я щось писав, я написав 5 сценаріїв, там, написав 3 книжки. Окрім щоденників. Це допомагає, тому що ти застосовуєш свій розум, застосовуєш свій час, тобто є куди перекрути свої думки, тобто якось ти щось робиш, і твоє існування там має якийсь саме для тебе. В тому сенсі, так, да, це якась була підтримка, ну, там дуже сильно. Хочу про сценарії спитати, оскільки я знаю, що ви зараз в період зйомок знаходитеся. Ні, зараз я знаходився в періоді підготовки. От зараз перед вами, перед цим я була зустріч з двома акторами, ну, професійними з Запоріжжя, тому що я заміщаю, як би, свої подорожі з країною, з кіношними речами. До цього у мене вчора було вже проби, як би, на акторські, там, на головні ролі, там, і завтра я зранку їду дивитись локації, тобто я зараз тому дуже потужному періоду підготовки, тому що, ну, всі розуміють, що зйомки, це всі знають, що таке, а це тільки вершина айсбергу, та відкрита частина дуже велика підготовки, потім постпродакшн, це триває майже рік, а самі зйомки 2 місяці. Тому ми зараз готуємося, і якщо все буде гаразд, я сподіваюся, що все буде гаразд, 1 жовтня ми будемо знімати. Це фільм «Носоріг». Це фільм «Носоріг», так. Цей сценарій написаний ще в 2012 році, який виграв пічинки в Європі, пічинки в Держкіно, пічинки в Одеському кінофестивалі, був дуже очікуваний. Ми готувалися до зйомок в Криму, але, ну, почавшися революція, потім війна, анексія, все це припинило. Ось, зараз ми все починаємо, почали все з нуля, але, ну, зараз більше можливості є для цього, і у нас дуже швидко просуваємося, стало 40 днів до зйомок, але дуже багато ще треба ще зробити за цей час.
оскільки сценарій писався ще до війни, дуже давно. Розкажіть, чи переписували ви його наразі? Що змінилось у ньому зараз? Нічого не змінилось, тому що мій досвід, який я отримав у в'язниці російській, він ніяк не впливає книгу про 90-ті роки. Ось це зовсім іншим світом, якось не особо не перетинається. Ну, якийсь там більш життєвий досвід прийшов, що якісь правки вносились, ну це були такі природні правки, будь-які сценарії, які пролежав 5 років. Це якось не дуже змінило його. Ректуровки є, але не важливо. Можете трохи тізер зробити, про що цей фільм буде? Тізер? Так. Ну це кримінальна драма про 90-ті, це сюжетно, да? Головний герой – хлопець, який дуже сильний, потужний, тому його звуть Носоріг. Він проходить важкий шлях, там якийсь спортсмена до бандита, і дуже все драматично розвивається в його житті, і це можливість йому якось проосмислити. Тобто це фільм не тільки про 90-ті, про нас 90-ті, про ці жахливі чи якісь природні речі, які відбувалися ці роки, але й про чоловіка, який здатен на перезавантаження себе, на переосмислення. Тобто там багато є таких смислів закладено. Ну, розповідати про це дуже важко, тому що якщо я мог би розповісти про кіно, там, за 5 хвилин що знімати його майже рік, тратити на цьому багато часу свого, що можна це розповісти дуже швидко. А кіно неможливо розповісти, як пісню, так, да? Її треба дивитися чи слухати. Ще хочу розпитати вас, протягом там всіх років, поки ви були в Росії, ваша п'єса «Номери», вона читалася багато разів, читалася в тому числі і в Запоріжжі. Потім відбулася постановка театральна, потім відбувся фільм з Артемом Сейтаблаєвим. Розкажіть про ваше сприйняття цього фільму. Як він вийшов для вас? Ну, по-перше, я дуже вдячний всім тим людям, які 5 років цю п'єсу читали, це якось розповідали, тому що це було, ну, класно. Рівка для мене, тому що я отримав про це якісь звіти, да, і що це живе, тому що я дуже в цю п'єсу вірив. Її поставили в Київському театрі, але я сказав, робити що завгодно, і зробили що завгодно, і там, ну, дуже сильно переробили, нам зовсім не схоже. Касаємо постановки, коли почали всі ці моменти про неї обговорювати, було сподівання, що я вийду к моменту зйомок. Я вів цю підготовку з листуванням з в'язниці. Тобто я була команда людей, яку ми дуже добре знають, і я писав інструкції, що робити, як робити. Тобто я цю художню часть контролював, до мене приїжджав адвокат, показував всі ці скло, всі ці фотографії, показував всі ці ескізи, я вносив коректування, там листування було дуже багато, півроку це тривало. Я навіть кастинг намагав провести через оці фотографії, коментарі своїх асистентів. Ну, тому що ми дуже гарна команда, яка вже працював, вони знають, що не потрібно. І потім, коли зрозуміли, що я не зможу вийти до зйомок, ми знайшли заміну, це був Ахтем, тому що я його добре знаю, і він дуже гарний режисер, дуже гарна людина, який теж з Криму. Тобто ми його називаємо «мій кримський брат», тому що, ну, дійсно пережили одну те ж саме. Потеряв тимчасово нашу родину під окупацію. І він зробив це кіно. Ну, дійсно, зробив трошки по-іному, що не зробив би я, тому що режисура – це суть кіно. Але взагалом ідея передана, так вона потрібна і потрібна. І прем'єра була в Берліналі, спешл там репетішн, там було дуже престижно. Ну, потім коронавірус, тому не було великого шляха по кінофестивалю, тому що на півроку все стало, да? Але от цього восени буде прем'єра в Києві, на Одеському кінофестивалі, який теж відбувається онлайн, і потім прокат таке. Я пам'ятаю, коли ця п'єса читалася в рамках тижня актуальної п'єси на малій сцені театру Франка. Це ще давно-давно було, здається, 16-й рік. І там був такий хмарний момент, коли один із героїв каже про те, що треба витягати вату з вух. І це тоді так заграло, типу, ого. А для вас зараз з драмою поки все закрито, чи ви плануєте ще писати п'єси? Ні, кіно для мене головне. І я вважаю кіно, ну, що я мислю кадрами, мислю сценами, я хочу знімати. Література для мене така додаткова яка діяльність. Да? А п'єса завжди зовсім була випадкова, тому що
вона, ну, просто цей матеріал, який там був, він більш клався іменно на театральну манеру. Тому, коли була постановка ця в кіно, я сказав, що це треба робити в театральну манеру. Тому, і тому був роблений такий, ми в ангарі знімали, там зробили такі, такі декорації, як треба, і все, і виглядає як такий театр, да? знятий на плівку. Ну, деякі сказали, що це як український Догіль, схоже на Догіль, але це ні, це зовсім трохи інше, але теж така театральна манера. Я не збираюсь займатися п'єсами, ну, ідеї немає, з'явиться, напишу, тому що, ну, якось я все-таки кіношна людина, а не театральна. Хоча от ці збірник оповідань, що вийде, 4,5 кроки про в'язницю, там є 15 оповідань, і одна зроблена в вигляді міні-п'єси в однодії, тому що там теж такий би матеріал був дуже вкусний, і його треба було робити в виді міні-п'єси, я зробив оповідання в виді. Слідкуючи за вашим фейсбуком, бачу, що ви дуже багато всього переглядаєте, фільми, серіали, наздоганяючи. Розкажіть, можливо, кілька рекомендацій з того, що вам найбільше сподобалось. Ну, от останнім часом я мало дивлюсь, тому що нема часу, да, і все-таки головне я передивився, да, що було на мировій арені і у нас в Україні, тому що фільмів знімається багато, а добрих знімається не так багато. Останній фільм, який мене якось вразив, і це був фільм український, це фільм «Атлантида» Валентина Васяновича, якщо ви знаєте це прізвище, це кіно. Це фантастичне кіно, ну, таке, знаєте, трохи мінімал фантастик, просто дія відбувається в 25-му році, але нічого не змінюється в плані картинки, коли закінчилась війна з Росією, і навіть не говорять, як вона закінчилась, ну, із контексту розуміло, що повернуться території, але це вони в жахливому стані, соціальному і інфраструктурному, да? І дія відбувається там. Це дуже візуально клас знятий фільм, тому що Валентин Васильович, він оператор, перш за все. Зараз він виступає в разі режисера. Дуже круто візуально знятий фільм, просто неймовірно, з непрофесійними акторами. Вони непогано грають. І це впливає, ну, дуже, дуже сильно. Я дуже його рекомендую. В прокаті мені писали його помічники після мого посту, що прокат буде в листопаді цього року, через 2-3 місяці. Дуже вам рекомендую туди сходити, тому що треба підтримати українське кіно, а це кіно того варте. Варте, тому що, да, не усі фільми, знімаючись в Україні, добрі, але це точно добре, я рекомендую вам дуже сильно його подивитися. Повертаючись до фільму «Носоріг», ви говорили про те, що там герой із 90-х. Зараз просто, я чула, коли почався карантин, власне, коли закрилася вся культурна сфера, закрилися театри, припинилося кіно, говорилося про те, що ніби ми повертаємося в нашому існуванні до 90-х не в плані розголобандитизму, а в плані того, що ми всі повертаємося до якихось таких от методик виживання, коли ми використовуємо якийсь мінімальний набір засобів там в будь-у чому там, і на театральній сцені, і в кіно. І в книговиданні. Так можуть тільки говорити люди, які не жили 90-ті, коли не пам'ятають, що нічого не було в магазинах, була гіперінфляція, виключали світло, да, і по вулицям ганяли бандити, да, тобто, ну, було ніякої влади, тобто, це зовсім інші речі. Те, що зараз відбулося з цим коронавірусом, ну, це не дуже сильне якось потрясення для мене, це, ну, якось так. Після в'язниці, після всіх цих моментів, це дуже невеличкі якісь наші негаразди, але які дають якісь можливості. Тобто можливості для того, щоб присвятити свій час родини, своєму розвитку чи навчанню. А багато хто почав щось робити, там по-іншому строїти свій бізнес і все. Тобто люди повинні завжди прислаштовуватись і всі ці обставини використовувати на свій лад для себе, а не плакати, ой, як так случилося, що зараз робити. Зараз я повернусь до своєї заїждженої платівки. Друзі, будь ласка, всі вдягніть маски, і в тому числі на носики, тому що це дуже велике зібрання нас, ми всі дуже тісно стоїмо один до одного, тому, будь ласка, почуйте мене. Дякую. Пане Олег, ще хотіла вас питати таку штуку, чутлива штука, але про мову.
Ви перейшли на написання українською мовою в який момент? Через кілька місяців. Угу. Я пишу в Фейсбуці, майже все пости українською і на всіх офіційних заходах спілкуюсь українською. Ні, мені просто цікавий цей момент, тому що я, наприклад, колись теж перевчила себе писати українською. Це був абсолютно нормальний момент, який я приймала. Але оскільки там Запоріжжя, наприклад, це також білінгвістичне місто, в якому, на жаль, переважає російська мова, це інколи може бути складним процесом. Наскільки це було для вас? Да ні, це не складний процес. Я тільки от вчора там мав інтерв'ю, там журналістка теж про це спілкувалася. Вона нагадує мені пост. Не пост, а теж інтерв'ю, що я казав, що якщо ти розмовляєш там, що ти підтримуєш ворога. Ну там просто був журналістський такий хайп, якби на моїх словах. Я просто казав про себе, що я перехожу на українську, тому що це просування мови нашої державності, незалежності. А щоб не було війни з Росії, то все було якби нормально, жити ми як жили. Але ця війна показала, що ми дуже залежні і через мову російську, ну, в тому числі Путін зі всіми своїми інфопосіпаками просуває тут свої речі, свої меседжі, тримає нас в своєму болоті пострадянському, дає нам туди видихнути. І мова – це наш захист від цього, тому що якщо ми будемо переходити і поширювати нашу мову, там без ніякого дійсно якогось там зажима чи запретого російського, то ми будемо розвиватися в прямому напрямку, а не продовжувати існувати в двомовному просторі, коли нас потрохи тримає Росія в своїх лапах і хоче нас мати за своїх слуг. Хочу спитати вас ще одну штуку. У вас зараз починаються зйомки фільму, виходять дві нові книжки. Все, в принципі, добре, але я, наприклад, відчуваю там в культурній сфері українській такий трохи неспокій, тому що постійно не зрозуміло, що буде далі, не зрозуміло, які будуть далі обмеження, які ще грантові інституції в Україні закриються. Можливо, яке у вас бачення там наступного року української культури? Як буде відбуватися? Я не знаю, в мене немає цього шара, куди надивитися, як би, і чи книжки там передбачення. Я цим не займаюся, кванті чи іншим. Як би тут не було, щоб не сталося, нікуди не денеться. Не Україна, не її мова, не наш народ, а наша земля. Все буде добре, просто часи минають, а ми залишаємось. Можливо, зараз будуть питання від аудиторії, тому що у нас є час на кілька питань. Треба мікрофон якийсь дав. Шановний пане Олеже, я думаю, що я висловлюю від усього величезного загалу, не тільки тих, хто є тут, а й кого тут немає на цьому майданчику. Велику подяку вам за те, що ви є. Велике захоплення, те, що ви пережили, витримали, залишилися патріотом нашої України. Особливо подяка за те, що ви вивчили нашу українську мову. І я б дуже хотіла, я думаю, що от ми всі слухаємо вас, і я б дуже хотіла, щоб, можливо, без участі ведучої, без її штук, щоб ви нам розказали щось цікаве, що хочеться вам Не треба залицяти ведучі, все добре. Я не знаю, що розповідати. Давайте ми будемо. Я дуже дякую за ваші слова, за вашу підтримку. Це я дуже вдячний. Да. Це дуже приємно стати людей. Тобто, ну, дуже класно. Давайте питання по суті, я буду відповідати і все. А так, що мене говорити, я не знаю даже. Олег, я дуже за вас переживала, коли показували сюди сутилище. Мені так хотілося вам чимось допомогти, захистити. Мені хотілося влізти в цей телевізор. Мені хотілося побити Путіна. Мені теж хочеться побити Путіна, але не треба ніяк не достати поки. Давайте зробимо так. Ви мене підійдіть, потім подарите, а зараз просто їх запитання, розумієте? Люди хочуть запитань і спілкування, а ваші вірші окремо зробимо презентацію, добре? Друзі, я бачила руки, що хотіла питати.
роблять. У мене питання стосовно вашої творчості в цілому. Чи підбирали у вас якісь додатки, сценарії, або книги, як, наприклад, у Василя Спусика? Що робили? Чи забирали у вас додатки? Ну, ні, вони дозволяли мене писати, але перевіряли все це. Я їм сказав, якщо хоч у нас страниця пропаде, я тут вся кров вам залью, як буде, вам буде більш дуже великі проблеми, вони цього боялись. Ну, зараз режим Путіна не такий кровожадний, як сталінський режим, і тому я вижив і змог щось вивести туди. Дякую. Ну, треба мікрофон організувати, взяти цей мікрофон, от, якщо він працює, поставити туди і все. Це не так важко. Друзі, може повторити питання, тільки задавайте. Треба тільки організувати. Ви підтримуєте чи заперечуєте необхідність якнайшвидшого звільнення окупованих територій у військовий спосіб? Ну, давайте я на це питання відповім, але давайте не триматися в рамках нашої літературної творчої дискурсу, не переходити в політичний стан. На жаль, зараз ми не можемо військовий стан звільнити нашу територію. Це об'єктивність. Якщо ми можемо це вистояти ці захисники на стіні, коли на нас йде орда. Вона дуже сильна, ми можемо просто тримати наше, не давати працювати далі. Коли вона закінчиться і там почнеться внутрішні розбори, вони відійдуть. Ми візьмемо свої, а зараз ми туди не можемо просунутися, це об'єктивна військова реальність. Здравствуйте, я извиняюсь, можна на русском? Як вам завгодно. Вообще, в первую очередь, мне бы хотелось сказать, что я понимаю тех людей, которые пришли сюда послушать про, ну, такие обыденные вещи, но я бы хотел... Извиняюсь, я немного нервничаю. Вообще, в целом... Ничего страшного. Да, я просто думаю, что мало кому из нас на самом-то деле хотелось бы поговорить про войну, поэтому я бы вот как человек хотел бы вас спросить, как вы вообще вот нашли себя, как вы поняли, что вы хотите писать, ставить какие-то пьесы, ну вот, найти утешение в чем-то таком? Я не искал там утешения, я не горю вообще, утешения не ищу. Хорошо, я перефразирую вопрос, как вы... Как вы нашли вот такие вот вещи, которые вот вас радуют? От которых вам не хочется горевать? Меня все радует, мне ничего не может сказать. После 7 сентября мне вообще каждый день радость, понимаете? Ну. Хорошо, я понял вас. Можете положить микрофон, я сейчас попытаюсь ответить. Да, в плане творчества, да, эта вещь случилась не сразу. Я в детстве, там, мне мама постоянно показывает, там, какую-то сказку, я в 6 лет написал, там какие-то нарисовал какие-то там картинки, там что-то вырезки сделал, надевался этим креативом. В школе хорошо писал сочинения, там учительница выходила, допустим, мне класс, я читал сочинение Сенцова, как бы, все как бы спали на этом, как бы, но она была довольна, что у нее прям такой есть ученик, который хорошо пишет сочинения. Потом я пошел в постези экономики, на экономическом учился, занимался бизнесом, ну как-то вот эта творческая штука у меня была, я потом начал писать в интернете, когда я занимался киберспортом, статьи, как бы, посвященные этой тематике, как бы, да, то есть, как вот полужурналист, там, колумнист, как колонки пишут, тогда это называлось так. А потом мне захотелось ночью, вот, не спалось, писать рассказы, там, про детство, один, второй, третий, четвертый, вот, и больше, потом появились идеи фильмов, про геймеров, потом появились другие идеи фильмов, как бы, и как-то я вот в 30 лет, было у меня день рождения, мы с друзьями сидели, я сказал, я решил, что я буду снимать кино. Мне сказали, ну ты, наверное, с ума сошел, это невозможно, как бы, да. Но оказалось, что через 5 лет это было возможно. Через 5 лет я снял фильм, как бы, издал свои книги, как бы, да, первые. И все сделалось. Я к тому это говорю, что нужно делать то, что вы хотите, кто куда вас зовет сердце, как бы, делать то, что вам хочется делать максимально хорошо, когда будет успех, будет счастье, будет всегда классно, горевать не придется. Запитання. Так, доброго дня. Я вперше хочу подякувати вам за патріотизм. І питання, можливо, ми трошки запізнилися. А щодо зйомок фільму «Носоріг», чи буде він все-таки запланований? Ми проходили кастинг, сподіваємося, що щось якось дізнатися про це новину. Ну, триває підготовка, да, зйомки через 40 днів.
Касінь, бо розумію, що смотрять тисячі, вбирають одиниці. Да? Я вас не бачив, да? ви дійсно не пройшли. Ми просто шукаємо щось головний герой, потім спускаємося нижче, як би, да? Все буде, але ну, якщо ти був на касінгі, це не якось не дає тебе прав, просто вбирає ті, хто підходить типажно. Я розумію, просто хотів подарувати вам книжку, а все-таки предлогу підійти. Козацькі байки в осінь під тубу. Кортом.